П'ятий рік уже у нас в структурі горох. Дає він свою віддачу? Дає. До неї йде планшет. На планшетові є формула. До неї є контр і гибке відро. Доїжджаю я в край, подивився, ага, міндобрива ще осталося, треба трохи додати. І тоді по краям насипано, всередині нема нічого. Кукурудза росте, доростає до цієї подушки, яка просто не пройшла процес нітрифікації, тому що в неї там на тій глибині в неї не було вологи. Вона лежала в сухому ґрунті, тобто вона просто не спріла, не перетворилася на органіку. Ту хоч в полі чуть, а як цю привезли в 2017 році, а хлопці кажуть, а як він розкидає, його не чуть, що вона повинна там... Дивіться, господарство 1100 гектарів, у нас залишилися 3 МТЗ. Вони в нас що закривають? Вони в нас закривають огороди, тобто наших, так скажемо, пайщиків, культивація оранка. Але і у нас, так скажемо, у нас тільки один великий культиватор 8-метровий, який ми ось агрегатуємо з New Holland трактором. А вони теж КПС-ами, в принципі, можна так одні заказати, що це, може це зараз дуже... КПС-ами? Ну, культиваторами, так, да, 4.2, вони здійснюють культивацію у нас теж. Тобто вони бувають весною, те, ще нам і погоду роблять. Так, да, коли йдуть дощі, ми не встигаємо, а було таке дуже часто, що... Добре, бо ми вносимо розкидачем, бокбейл, так чи один як. Один у вас? Він у нас один, в принципі, нам його вистачає. Перекидав він уже не одну сотню тонн мінеральних добрив. Агресивна среда, але ви можете подивитися по фарбі, по якості. А якого він року? 2017-го. 17-го? І це... Да, тобто... А що з фарбою? Ви підкрашуєте? Ні, ми не підкрашуємо, це просто ще заводська, як вона не порошкова фарба, що він не затерся, ні витерлося, нічого. Тобто, ну, такого не може бути. Ми її наскільки любимо, цю розкидачку, вона б казалася примітивна, нічого собою високотехнологічного не представляє, але це наскільки класна іграшка, якою можна вносити мінеральні добрива. І я ж кажу, вона GPS перепровірить на площадь, тобто до неї йде калькулятор, є відповідна формула. Є відповідні дані там внесення, швидкість, ширина захвату, питома вага мінерального добрива. Виставив, виставляється там вона по уровню. Агрегатуємо ми теж її з зетером 110-м. І тільки вспіває засипати. Були до цього колись дві галищанських, не знаю, як вони називалися, чи Козельщина, чи Галещина виробляла українські. То ну там навіть і балакать нема про що. Не так носить? Так, не так. Однозначно не так. Ну, ту хоч в полі чуть. А як цю привезли в 2017 році, а хлопці кажуть, а як він розкидає, його не чуть, що вона повинна там два редуктора должні так лупатіть, що ми должні чуть, що він робить. І знаєте, доїжджаю я в край, подивився, ага, міндобрива ще осталося, треба трохи додати. І тоді по краям насипано, всередині нема нічого. То це перекриває просто рівномірність внесення, да, вона не підключена, не здійснює меддиференційоване внесення, але... Слідуючий крок – диференційоване внесення. Слідуючий крок – диференційоване внесення, так. Да. Плануєте переходити на диференційоване внесення? Є у вас на комбайнах система? Немає. Моніторингу? Немає в нас ще ні системи моніторингу, ні системи диференційованого внесення. Можливо, б ми це запроваджували в своєму господарстві, але останніх два роки трохи не на часі. Ну, як не на часі? То ковідні обмеження, то війна. Тобто на сьогоднішній день ми маємо тільки аналіз ґрунту. Маємо власний досвід і власні знання і використовуємо таким. Тобто поля у нас більш-менш агрофон, не більш-менш, а агрофон у нас вирівняний. Так, я розумію, що є балки, є бугри, є десь потічки, де стікає, де підіймається. Але в принципі, так, до цього потрібно йти, але у нас зараз трошки інший вектор направленості. І на сьогоднішній день, наприклад, ми вносимо рідку фракцію
Глобинагро, тобто їхні свинокомплекси нам надають рідку фракцію, органіку, да, їм потрібно звільняти лагуни, нам потрібно, так скажемо, економічно вигідне і обґрунтоване добриво, тобто вони здійснюють таку послугу, вони нам вносять, ми за це відповідно там сплачуємо невеликі гроші, ну як невеликі, ну але... Ну а скільки коштує органіка? Я вам зараз не скажу, я скажу так, ми вносимо 100-110 тонн, і тонна получається, ну от я не пам'ятаю, скільки гривень тонна, не пам'ятаю? Ну якщо 12 гривень, от то получається 1200 гривень на гектар. Тобто ну, органіку диференційовано внести ну, нереально. Да? Зараз при такій ціні мінеральних добрив, то звичайно, що ми трішки зменшили кількість внесення мінеральних добрив, але я скажу, що на попередніх роках на доступних цінах воно було в достатньому обсязі, так скажемо, для того, щоб зараз два роки якось трохи нівелювати, зменшуючи норми внесення. Плюс за допомогою сівозміни, тобто маючи в посівних в структурі посівних площ 100 гектарів гороху, це теж, так скажемо, ну, непоганий заділ ну, у мінеральному живленні да, ґрунту. Тобто не здійснюємо ми якихось там вандальних актів над землею, вирощуючи там кукурузи по кукурузам і кукурузів поганяючи. Тобто на сьогоднішній день ми можемо собі дозволити трохи зменшити внесення мінеральних добрив. Ну, тобто, по-перше, у вас сівозміна. Сівозміна, ґрунтів. Аналіз ґрунтів, так. Поля, які ми провіряємо там по парним, а є, які ми там по непарним рокам, да? Тобто, так розбиваючи там, наприклад, ну, фінансове навантаження, да? Зараз є достатня кількість предложень на цьому ринкові. Ми працювали з Агрілабом, ми бачимо Агрофон. А потім за допомогою використання Кропіо, да, ми бачимо результат цього за допомогою NDVI. Да? Тобто ми можемо бачити результат. Раніше було, що ми бачили, що таке Агрофон. Тобто де кинули, де не кинули, де краще, де не краще. То на сьогоднішній день ми бачимо, що в принципі, використовуючи NDVI, системи супутникової навігації, використовуючи раніше дрони. Тобто ми бачимо, що, ну, наприклад, поле, там клітинка 60, 70, 80 гектарів, тобто рослинка в рослинку, ніде немає провалів, ніде немає якихось там незрозумілих, да, явищ, які б там відрізнялися від іншої, ну, від загальної маси, масиву. Тобто ґрунти у нас, солонців у нас практично немає, тобто не підкислені, да, pH практично, ну, нейтральний. Калієм ґрунти наші збагачені, в основному використовуємо там селітру карбамід, ну і при посіві складні добрива. Так, одна тонна може коштувати від 30 до 42 тисяч, але ж в минулому році нарешті ми зібрали непоганий врожай. Як ви бачите, техніка у нас є, насіння у нас вже є, так що будемо витрачати гроші на мінеральні добрива також. То в цьому році не плануєте зменшувати кількість мінералів? Ну, не то, щоб зменшувати, трошки зменшимо, так, трошки зменшимо. Але те, що, наприклад, я ж вам говорю, структура сівозміни, п'ятий рік уже у нас в структурі горох. Дає він свою віддачу? Дає. Щорічне підживлення, внесення органіки по 200, по 300 гектарів. Дають вони результат? За рік воно нікуди не дівається? Нікуди не дівається. Зменшується, зменшується. Але щоб сказати, що в нас вже ґрунти бідні. Ні, не бідні. Використання технологію захисту рослин. Тобто поля завжди знаходяться, ну, якщо не сказати в ідеально чистому, то в чистому вигляді. Да? Зараз трохи до нас вже, до минулого року ми ще були, так скажемо, господарство без амброзії, то на сьогоднішній день ми господарство, яке всячески бореться, щоб не допустити амброзію у свої поля. Ну, а така штука, кажете, потрібна в господарстві?
Та, що вона потрібна, немає про що її обговорювати. Просто, ну так скажімо, розкидаючи з нормою внесення 100-200 кілограм на гектар, але це там, наприклад, ну, дроб, ну, не іменно, ну, максимальна кількість внесення там 200 кілограм, да? То, в принципі, це відповідь на Ігоря предложення. Ми справляємося і цією розкидачкою. Ну, теж ж, ви ж розумієте, що 2017 рік, її візуальний та технічний стан – це все робота оператора. Тобто це не відчепив, кинув, не помив. Ні, так не буває. Відпрацював, привів її в ідеальний стан, помив її, змив з неї всі там азотні добрива чи які там фосфорні, щоб ніде воно поставив на піддон, щоб ніде воно там не царапалося, не билося крильчатки. Оце ми тільки крильчатки поміняли ми у минулому році, так? Да? Не міняли? Ні. Не крильчатки, там лопатки, так? Ми не міняли ще. Це від народження вони були. Так, це її рідні. Ну от по пластинах видно, що він працював. Зараз виникне питання, вона у вас тоді взагалі працює, що ви нічого не міняли? Ні, по лопатках видно, що скільки ви міндобрив кидаєте, що... По лопатках видно. Ну так в середньому ви скільки кидаєте? Ну до 300 кілограм. Від 100 до 300, підоранку? Да. А? Підоранку? Ні. Підоранку ми більше весняний час. Да, ранньо-весняний. Або, наприклад, осінній, це коли ми, ну, під посів, да, ну, озимих культур. До неї йде планшет. На планшетові є формула. До неї є кантер і гібке відро. Тобто планшет тут, іде? Ну, цілий планшет з калькулятором електронний. Ну, ні. Планшетка і там калькулятор. Тобто, ти прикріпив листок, там формула, що на що потрібно перемножити. Засікли час, просипалось відро, виміряли питому вагу продукції, ну, відповідного внесеного мінерального добрива. Внесли в формулу швидкість, з якої будемо рухатися, захват, ширину захвата, питому вагу, виставили відповідні дані там, ну як дані, тут, ну, виставили його відповідно по цьому ж, по уровню в рівне положення, тут ось дві шкали, відрегулювали ці дві шкали, виставили в ОМ, який і пішли. Ну, мені здається, зараз при теперішніх тенденціях на добриво і відсутності ціни на зерно, то багато господарств почнуть задумуватись над диференційованим внесенням, а не просто бездумним викиданням добрив. Ну, враховуючи те, що зараз дуже багато ще тих старих розкидачів. У вас карти полів вже є. Ну, звичайно, що так. Ну, якщо ми будемо говорити про прогресивне, да, там, середовище, то звичайно, що люди будуть задумовуватися про диференційоване внесення. Це повториться ситуація, яка була колись із нульовим обробітком або мінімальним обробітком. Коли диспаливо стояло не тих грошей, яких воно коштувало зараз, ми орали, ну не то, що бездумно, ну, ми могли це собі дозволити, а юги вже тоді не здійснювали, тому що вони розуміли. Во-перше, якщо вони не отримують врожаї такі, як у нас, і в них здійснюється кількість операцій і витрати на паливо. Да? Вони тоді економили. Ми ще тоді не економили, тому що в нас були врожаї високі, і ми трохи займалися розточительством. Да? А тоді вони зрозуміли, що за допомогою зменшення кількості операцій, зменшення кількості диспалива на гектар, потім збереження продуктивної вологи в метровому шарі, вони поняли, що, ну, треба йти в нуль. Зараз ми до цього дійшли. Тому що, коли мені товариш дзвонить і каже позаминулий рік, а що ти скажеш, оце прийшло 5 мм опадів, мені ріпак сіять по нулю чи не сіять? А я стою, дивлюся на поле виоране, я розумію, що воно зараз чорне зранку, але в обід воно вже буде сухе. Я кажу, та ну, я не знаю. Ну, ти приймай рішення сам, але, ну, якось мені було не сильно сказати, що так. Але потім, коли я побачив на своєму нулю, що таке 5 мм опадів в неперевернутому шарі, то дійсно я б сказав, та сій, ти вже должен сіяти, ти не должен мене питати, ти вже должен бути готовий до посіву. Так от, в тому-то і справа, ви переходите, верніше, на нуль. Для економії палива і ресурсу техніки
чи для збереження вологи? Дивіться, ми переходимо в мінімальний обробіток. Це більше для озимих культур. Тобто відсутність опадів в літній період часу і високі температури, ми не можемо собі дозволити виорати під ріпак площі. Да? Тому що, наприклад, якщо ми виоримо під ріпак у липні місяці, що ми отримаємо? Ми отримаємо глиби землі, ми отримаємо перевернутий шар висушених 30 см ґрунта, і ми отримаємо той фактор, що ми не зможемо просто, ну, ми просто не зможемо посіяти ріпак, тому що ми не змогли створити йому умови. Для того, щоб ми його, ну, не буде відчу йому просто. Навіть якщо ми, як робилися? Ми робили орали, потім брали катки, катали, потім ті закатане культивували, потім знову його катали. Ну, ви розумієте, тобто це об'єм роботи, і при тому, що в тебе ще жнива йдуть, да? Тобто це наскільки був трудоємкий процес, що від ріпака можна було, не можна було, а потрібно було просто відмовитися. На сьогоднішній день, якщо в тебе вирівняні поля, якщо ґрунт був не такий призволожений, комбайн не зробив за собою колії, збираючи озимі культури, да? Ну не озимі, а ну, пшеницю перед ріпаком. І ми заїжджаємо і просто сіємо ріпак. Здійснюючи контроль площі перед посівом перетрометром, ми бачимо, що ущільнення ґрунту немає. Тобто нема злежування, нема ущільнення, нема затвердівання. Тобто пенетрометр у нас пурхає на всю глибину, да, на всю довжину штиря він провалюється, проходить ґрунт. І ми розуміємо, що ну, ущільнення нема, для кореневої системи проблем не буде. А всього скільки у вас опадів випадає за сезон? Останні 2 роки то було там ну, дуже мало опадів, до 500 мм. При тому, що дощі дуже інтенсивно йдуть у весняний період, ну от весни, але отримуємо гарні всходи, дуже гарні всходи, дружні, але починаючи з 2 липня, да, так, ну, 2 липня, з липня місяця, коли відбуваються процеси цвітіння кукурудзи, коли вона поглинає найбільшу кількість вологи, приходить дуже велика температура. Відбуваються повітряні засухи, коли вологість повітря падає до критичних норм, там, да, скільки там, ну, можливо, там нижче 30%. Тобто, коли рослина просто починає горіти не із-за того, що вона не питається через коріння вологою, а із-за того, що просто навколишнє кругом неї, вона просто як в пічці сидить, да, от як в сауні. І просто вона просто, ну, якщо була вологість ґрунту, а вологість повітря, але не було вологісті ґрунту, листя починало, вона починала скидати знизу. А бували такі роки, що вона просто зверху починала сохнути донизу. У нас ще гірша ситуація. Тобто, за рахунок того, що ми дуже рано сіємо, ну, в середині квітня починаємо сіяти кукурудзу, тобто ми всходи і до моменту цвітіння ми отримуємо дуже якісні рослини. Тобто маса – це просто, ну, це рослина, все. Єдине, що нема качана. Тобто, а потім цю масу треба перелопатити, треба її загнати в жатку, треба її збити, подрібнити. Ну, тут дуже обідно. Зато органіка буде. Зато органіка буде, але ж органіка. Це ж бачите, яка ситуація була склалася? Позаминулий рік, не врожай кукурудзи, ми на даній території господарства. Збиваємо цю кукурудзу, отримуємо який-не-який врожай. Літо сухе, виорюємо цю площу. Кладемо цей шар пожнивних решток на відповідну глибину. Взимку немає опадів, весною немає опадів, весною є які там більш-менш, ну, тобто ми, якісь є, да, там опади. Ми сіємо знов кукурудзу по кукурудзі. Кукурудза росте, доростає до цієї подушки, яка просто не пройшла процес нітрифікації, тому що в неї там на тій глибині в неї не було вологи. Вона лежала в сухому ґрунті, тобто вона просто не спріла, не перетворилася на органіку. Вона опирається кореневою. Да, вона опирається кореневою системою в оцю подушку сухої маси, да, пожнивних решток. І просто починає теж зупинятися і пропадати. У нас
комбайни з жатками, з фрезами. Потім у нас є подрібнювач пожнивних решток, мульчувачі. Ось з цим трактором ми здійснюємо мульчування. І потім ми здійснюємо глибоке рихлення. Там на 42, ну на 45 ми, на 42-40 сантиметрів. В принципі, такою технологією ми задоволені. Але і від плугів не відмовляємося. Тобто ми дивимося по ситуації.